рано ніколи. Навіть якщо ти вже закінчив школу, університет і маєш кілька власних підприємств. Вінницькі бізнесмени відвідали тренінг, як підтримати свій бізнес у нелегкий час кризи. Майстер-клас проводили успішні та провідні власники компаній. Підприємці впевнені, ситуація в країні – це результат природнього поділу світу, що зараз відбувається. Замість того, щоб прямувати до об'єднання, живемо в епоху, коли деякі регіональні центри скорочують власні зв'язки і починають знов казати про кордони, а не про дороги. Конференція, що набрала обертів і тепер проходить по всій країні, розпочалася з посту в одній із соціальних мереж. Ярослав Трофимов, що поділився своєю задумкою на Фейсбуці, такого розвитку подій і не очікував. Чоловік сам займається бізнесом, а ідея прийшла, коли він усвідомив, своїми знаннями ділитись не тільки можна, а й потрібно. Можна без грошей, можна в кризу. Якщо люди хочуть об'єднатися і допомогти один одному, тоді все можливо. Це є головна місія конференції, саме це показати. Ми самі по собі майстер-клас. Дивіться і робіть так само. За словами спікерів конференції, а таких було 15, у часи нестабільності бізнес не страждає, а загартовується. Основний посил заходу – перестати економити, а натомість подумати, що ще можна зробити для клієнтів. Бізнесмени кажуть, криза – це лише виправдання для лінивих. Ті ж очільники компанії, які на перше місце ставлять якість своїх послуг, йдуть на зустріч споживачам, ніяких труднощів не відчувають. Підтверджують це і вінницькі підприємці. В связи с этими акциями, которые туроператор предоставил для турагентства, то есть заниженные цены на туры, продажи наши не упали. Поэтому мы, в принципе, остаемся в тех же уровнях, что были в прошлом году, соответственно, помесячно. Експерти констатують, аби бізнес не страждав, варто забути про економію і направити всі сили на те, аби клієнти повертались, незалежно від ситуації в країні чи світі. Інна Кондратюк, Аркадій Іпатов, Олександр Скришевський. Новини телеканал «Еверест».